Надзвичайна подія сталася о 9:30 ранку на вулиці Петра Сленька, 2Б. Більшість мешканців 9-поверхівки вже встигли роз'їхатися у справах. Ті, хто залишились, відчули потужний удар та крики про допомогу. Я збиралась на роботу, збиралась виходити з дому, стояла в коридорі. Тут сильний взрив, у нас вивернула двір повністю, много дима. Больше я ничего не увидела. Услышала только, что в течение 5 минут уже приехали спасатели и выводили людей. МНСники, які прибули на місце, одразу визначили – стався вибух у квартирі на 3-му поверсі. Постраждалих 5, двох відправили до лікарні невідкладної допомоги, а ще 3 допомогли на місці. Вони госпіталізації не потребували. Було дуже багато заявителей. Сюди одразу було направлено 4 відділення. По приезду было установлено, что есть по внешним признакам действительно произошел взрыв. Сразу был определен эпицентр этого взрыва. Почему? Потому что это по внешним признакам. Это вылитые оконные рамы, выбитые окна. Состояние их удовлетворительное. У одной женщины множественные ушибы тела. Есть проблемы с тазом, смотрим, чтобы на предмет переломов. У второй женщины, к сожалению, там имеют место переломы двух позвоночников, остистих отростков в поясничном отделе, но состояние вполне удовлетворительное. Почалась евакуація. Всього, за даними комунальників, в будинку на момент вибуху було 500 людей. Ліфт не працював, електрику вимкнули. Дорослі та діти йшли сходами. Які речі забрати? Тут одразу почали кричати. Я єдиний, що удостоверення личності взяв і виявив жену. Что жена очень плохо ходит. Крик был кругом, значит, выходите, все выходите на улицу, берите документы. Все у нас осталось там. Деньги, драгоценные, золото, деньги, документы, все. У меня маленький ребенок 5 лет и племянница 1,5 годика. Ни памперса сейчас нет, я отвела до бабушки. Ни памперса, ни вещей, ничего. Она ушла в колготках и в кофте. Район, де стався вибух, називають нові дома. Будівлям тут не більше 40 років, але вони абсолютно занедбані і комунальних служб тут давно ніхто не бачив. Ніколи, ні при яких обстоятельствах, ніхто не приходив в дом годами. Ні в один, ні в другий, ні в третій. Никогда не проверяли состояние газовых печек, газопроводов, запорной арматуры и так далее. И вот вам результат деятельности, в первую очередь, газовых служб, вторую очередь контролирующих органов и в третью очередь администрации района и города. Відбиватися від розлючених людей, які залишились без даху над головою, довелось майже всій адміністрації міста на чолі з мером Геннадієм Кернесом. Він одразу повідомив, мешканців 36 квартир повністю відселять. Відновлювальні роботи триватимуть до нового року. Правоохоронцям доручили охороняти майно. Карну справу за фактом вибуху вже порушено. Основна версія – спалахнув побутовий газ. Але це ще не точно. В епіцентрі, в квартирі номер 10, значить, на полу лежить перекриття. Соответственно, там просто все видно. И рядом соседская квартира полностью разрушена. То есть они как бы стали совместно и тоже все, значит, упало. И, соответственно, нижняя квартира, тоже перекрытие, упало на нижнюю квартиру. Поэтому в эти квартиры никто не зайдет. Они будут разобраны в первую очередь. Пока основная версия – это взрыв газа. Но могут быть и другие версии. Для этого надо провести быстро, оперативно и качественно. Люди слышали запах газа? Ну, предварительно люди говорят о том, что утром они слышали определенные запахи, как проводка горит, и как будто что-то горело, как какая-то каша. Вот. Это все надо сейчас проверять. Спеціалісти, яким доручено реконструкцію постраждалого будинку, не приховують. Пошкодження дуже серйозні. Планується, що 2 стіни повністю треба міняти, якщо будівля взагалі не розвалиться найближчим часом. Розрушення на сьогоднішній день серьезные. Точно сказать сию минуту, что произойдет через 5 минут, невозможно. Сейчас работает комиссия. То, что видно на сегодняшнюю минуту, то, что надо разбирать обе стены. И одну, и вторую. А какую? И восстанавливать. Ті, хто має родичів та друзів, від сьогодні житимуть у приймах. Всіх інших мешканців постраждалого будинку розселять тимчасово по готелях, пообіцяв мер. З людьми від ранку і до вечора працюватимуть рятівники-психологи. Наталія Білокудря, Юрій Васильєв, Аркадій Шовський, агентство телевидения новості.